є така тяга до цього, бо їздю на автомобілі теж. Інтересно подивитися, це дуже емоційно заряджає. Це дуже, дуже таке професійне володіння автомобілем, бо це не так, що ти десь там по треку собі поганяв і все. Тут треба собі розуміти, куди вона їде, куди її несе, як нею управляти, дивитися вперед, прочитувати. Ну це із-за цього і інтересно. Емоції зашкалює, тому що дрифт – це дуже емоційно. Плани – перемога, тільки перемога. Дуже цікаво такий драйв. Получаєш, да, і бачиш, які хлопці майстри в цьому ділі. О, як вони вивертають усе так, і скорості які. Это автомобильный спорт, скажем так, такой же самый, как Формула-1, как ралли, как драфт. Вот. Просто он у нас еще не особо развитый, и хотелось бы, чтобы это все развивалось. И для Николаева, я думаю, это очень хорошее событие. Хочемо показати людям, що дріфт, дріфт-культура і саме дріфтери – це ті люди, які, ну, правильні дріфтери, які хочуть розвивати спорт і хочуть показати місту, що це культура і це спорт. Це не хуліганство, це не просто так, це все спрямовано для того, щоб наближати нашу перемогу. Ми не фіксуємо порушень ні громадського порядку, ні інших адміністративних заходів. Все проходить в штатному режимі.